Вічна їм пам'ять та слава нашим захисникам, нашим хлопчикам українським. Воїни світла, наші земляки, нехай скрізь роки і покоління живе пам'ять про великий подвиг заради рідної землі, заради майбутньої нашої неньки України. Шановні друзі, сьогодні ми зібралися в цьому скорботному місці, а я хочу говорити не про скорботу. Я хочу говорити про те, що на п'ятому році війни скорботу ми відчуваємо. Але основне, чому ми повинні зараз надати всі сили, це боротьба. Боротьба за те, щоб цей прапор, за який полягли наші сини, ніколи не був потоптаний. Щоб він вільно розвивався над всією країною. Тому всі жалі, всі плачі залиште нам. А вся громада повинна згуртуватись для того, щоб ми перемогли. Для того, щоб ми любили, щоб ми поважали один одного, щоб у нас був мир на нашій землі, на нашій Україні. І тому сьогодні ми стоїмо тут, у ніг полеглих наших хлопців, де покоїться їхні тіла. Вони були синами, вони були чоловіками, друзями, коханими. Кожен із них мріяв, про щось мріяв. Красиве майбутнє. Можна згадати і маленькі конфлікти, які були між нами, але воно ні в яке порівняння не входить з тим, що є вічністю. Ніхто навіть і не думав про те, що їхнє життя обірветься. Вони хотіли жити, але всередині ними керувався патріотизм і бажання відстояти неньку Україну. Державний гімн України на честь наших героїв. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим героям! Слава нашим побратимам!